Їхав у затонованій машині і насмерть збив пішохода. Чоловік саме переходив дорогу на пішохідному переході. Винуватцю аварії, котра сталася цьогоріч 27 лютого у Струмівці біля Луцька, вже оголосили вирок. За кермом БМВ був 32-річний водій, їхав із перевищенням швидкості, але тверезий. Виявилось, що керманич є волонтером благодійного фонду «Добра справа». Свою вину він визнав, розкаявся і відшкодував родині загиблого збитки і оплатив похорон. За смертельну аварію водієві дали умовний термін. Що цікаво, на умовному покаранні наполягали навіть прокурори. Просили 3 роки іспитового строку. Висловлював щирий жаль з приводу вчиненого, готовність нести покарання, засуджував свою поведінку та вибачався перед потерпілими. В повному обсязі відшкодував завдані збитки. Потерпілі жодних моральних чи матеріальних претензій не мають. Запевнив, що зробив для себе належні висновки та в подальшому буде уважно керувати транспортним засобом і дотримуватись правил дорожнього руху України. Вчинене ним кримінальне правопорушення є необережним. Проживає разом із бабусею, яка після ускладнень внаслідок важко перенесеного коронавірусу потребує опіки і постійного догляду. Втім, наскільки водій перевищив швидкість, у вироку не вказано. Суд вирішив, що ця летальна ДТП відноситься до категорії необережних злочинів. Тож керманичу дали ще менший іспитовий строк, ніж просив прокурор – 2 роки умовно. І на 1 рік позбавили права керувати автомобілем.